Ну, вот такие части металла держалась эта вся каретка задняя. Да, лише по лопнутому моменту ось, де замок, гидрозамок каретки, повністю лопнула. Ось рядом тріщина. Потім, як ви помните, там в предыдущих відео я показував, у мене там возле пальця отак лопало напополам. По кругу пальця втулки лопало. І сама ця, я наложив отаку пластину, попроварював. Зараз, слава Богу, держиться. Далі. Тепер з другої сторони рве. Ось. Теж по сварку по кругу пішло туди. Процентів 30 туди, з тієї сторони дійшло. І з цієї сторони теж воно по шву лопає. Далі спереді. Далі спереді. Спереді лопає, коли я корчую дерево переднім кошом і лічим вуголком. І вуголком його підриваю. І його на ізлом, коли... Ну, я так предполагаю більше все, що це так. Повністю вся оця лопнула. Ось. Ось ще осталося. Ось тріщина пішла. Ось вона далі пішла. Далі з другої сторони. Ось з самого низу. Чорне, вон бачимо. Тріщина. Ось осталося буквально 10 сантиметрів. І... лопнута. А внизу вона така з двох частей, типа, зварена. Внизу там вообще з усіх сторон. Ну, не підлізти зараз. Попробую. Да, внизу, ось як бачимо. Відео, не знаю, видно, не видно. Ось так. В общем, лопнуто. Крила одривало, ну це по моїй вині, я десь там щось боковаця одривало, варив, що з одної сторони, що з другої. Ковш це, як помнимо, хто помне попередні мої відео, в мене повністю всі тут були три одинарних зуба. Вон там, як там, чотири зуба, тільки в мене три було. Я зробив, хто бачить, купив GCB-шний зуб. Суцільний. І в угол його поставив один і другий, бо в мене оця пластина вивернулася наружу, я бордюр там витягував. І поночі вже, правда, моя вина, звісно, і порвав ковша. Цей ковш, ну тут ковш теж, він везде вже варений, переварений ще до мене. Далі ось цей ковш теж, це вже при мені, це вже я його перервав. Ось, лопнута, лопнута, і пішла, пішла ось тріщина, і ось сюди тріщина. Все це буду робити фаску під 45 градусів заріз і проварювати. Може десь покидаю такі, може отут кину такий уголок. Попробую ребро жорсткості отсюди. Тут якоби нічого не мішає рукояті, закритися йому, то есть можна ребро жорсткості там доварити. Так, це що касається, ну, вроді, значить, більш нічого не забув, не упустив тріщин сварочних моментів. От чого, я думаю, пішла усталість металу. Попередній хазяїн інтенсивно використовував гідромолот. Він мені пропонував гідромолот. Ось як бачимо. От гідромолота слід. Я так зрозумів, що більшу часть времени він наробив гідромолотом. От цього і пішли всі вібрації. Це все діло з сумасшедшою скоростю розбиває втулки, розбиває пальці, діляє усталість металу, послабляє везде деякі слабкі. Слабость є в металі, де тільки чуть-чуть щось той самий. І я більше все, що предполагаю, що це було от гідромолота. Дана йому охуєтітельна нагрузка, після якої в мене далі почало доривати, підривати і обривати.
в таких непонятних містах, що казалось би, як так там може бути. Ну і плюс мені один екскаватор ще казав, я беру ковш і рукою тяну, тяну, тяну на себе і так потихеньку завертаю. Це, каже, ти неправильно ділаєш, ти ділаєш нагрузку. Ну так сильніше він у мене робить. Коли я починаю завертати просто ковш, ну, нагрузка не та, тобто мощі в нього не то, слабо, не вистачає. І я ділаю так, так, так мощніше і швидше. Ну, заказчики цього не поймуть, вони, звісно, цього не оцінюють. Вони вважають, що так. Ну, побільше роботи, щоб зробити, і поменше їм заплатити, щоб вони заплатили гроші. Це, як би, кожен вважає свою сторону і оцінює це так. Мало попадаються людей, дуже мало, процентів, наверное, 20-30, де ти це не озвучуєш, тож без всяких там перевірянь, перепитувань, а що так, а що так, а що там 15 минут, а що там 300 гривень, а там не 200 гривень і так далі. Це єдиничні случаї, в основному всі. Ну, жизнь така в нас, мабуть, такі бідні ми, нещасні, одним словом. Ну, а я зі своєї сторони, не жаліючи десь техніку, мабуть, десь швидше я хочу зробити, побільше даю нагрузки і, в общем, якось так. Ладно, по всіх сварочних моментах пробігся, показав, розказав, де слабі місця. Може, хтось із сотрудників заводу подивиться, зробить вивод, десь усилять, я надіюсь. Візьму це на замітку. Хоча в них є теж свій екскаваторщик-іспитатель, який іспитує техніку, де слабі місця, вони усилюють і так далі. Ну, можна сказати, хай мене візьмуть на півставки іспитательним, то я їм переіспитаю все. А хто другий не жалувався, я думаю, смисла нема жалуватися. Ну, тобто, другий клієнт, який купили екскаватор, і заводу не жалується. А що толку жалуватися, якщо, ну, перервалося, та й самі собі зварили мовчки. Ніхто так, як я, відео не виставляє, не розказує, де що рве, де що случилось, де що поламалось. Тобто, як би, якось так. Ладно, всім удачі, всім пока. І так уже багато часу наговорив. Зараз буду займатися, розпилювати, розчищати і обварювати. Всім пока.